Еще одним медицинским учреждением, получившим подарок телевизоры от благотворительного фонда возрождения Владимира Мунтяна 28 октября, стал Львовский государственный онкологический региональный лечебно-диагностический центр. Сюда представители фонда привезли 179 телевизоров, которые установят в каждую палату больницы. Этот центр является большим медицинским комплексом и главным лечебным заведением западного региона. На стационаре здесь находятся люди из 5 областей. Центр є один із найбільших центрів України. Центр є один із найкращих на сьогоднішній день. І от мені дуже приємно, що ви з такою місією, з такою акцією знаходитесь сьогодні в нашому центрі. Центр зраховує на сьогоднішній день на 540 ліжок. Вони заповнені. От кожен день в центрі виконується до 50 оперативних втручань. Це є надзвичайно багато. Тобто, якщо ви були, напевно, то побачите на перспективу, що шостий поверх – це надсучасні на сьогоднішній день операційний блок, де виконуються ці операційні втручання, плюс того, кожне відділення хірургічні наші мобільні, невеличкі, всі розраховані приблизно на 30 ліжок, і плюс кожне відділення також має свою операційну. От, в рік виконується біля 8 тисяч великих оперативних втручань. Це є дійсно найбільший центр в нашому регіоні. Ми обслуговуємо, в принципі, 5 областей західного регіону на сьогоднішній день. Тому в нашому центрі лікується приблизно біля 30% це хворих із інших областей. Руководство центру було дуже удивлено, увидев, скільки телевізорів їм привезли. Вони впевнені, що це значительно повлияє на настроєння пацієнтів і улучшить атмосферу в самій клініці. У нас сучасний центр на сьогоднішній день. От, тому ми і дуже вам дякуємо, що в такому нас сучасному центрі от ви привозите нам таку кількість телевізорів – 179. Якщо чесно кажучи, я не вірив, що це відбудеться, але я сьогодні щаслива людина. Повірте мені, приємно, що таке є. Я думаю, що ви собі вважаєте, що хворий після великих об'ємних операцій в кожній палаті буде стояти телевізор, і в результаті людина буде мати інформацію, що твориться, менше буде думати про це, що його чекає впереді, як пройшла операція. Тобто це відволікає хворих, це допомагає в оздоровленні, безперечно. Тому я надзвичайно вдячний, розумієте, тішуся, що ви такі є. Эта уникальная благотворительная акция отзывается в сердцах врачей и пациентов невероятной благодарностью и признательностью. Они рады такому вниманию и уже планируют дальнейшее сотрудничество. Мы уже думали, что мы будем співпрацювати и співпрацювати. Это добре, что вы до нас приехали. Мы имеем уже телефонные контакты. Вот теперь мы уже будем співпрацювати. Я думаю, что ми будемо тісніше, як кажу, як буде відкриття, ми вам покажемо наше відділення, ми покажемо наші умови, а тут є дійсно надсучасні умови на сьогоднішній день. Це відповідає стандартам сучасної європейської клініки. Вот так ми вместе делаем добрые дела, чтобы поддержать тех, кто сегодня проходит нелегкий этап в своей жизни. В скором времени нас ждут уже новые города и новые благодарные глаза людей по всей Украине.